сказав, як я подивлюся своїм внукам в очі, коли мене спитають, діду, а ти де був, коли війна була? Я піду захищати, кажу, Україну, сім'ю від Кацапа. Такі слова говорив загиблий Роман Туркевич перед тим, як пішов воювати, згадує його рідний дядько Михайло Туркевич. Роман мав здібності до математики, закінчив Львівську політехніку. Він був, закінчив військову кафедру і мав певне уявлення про якесь про армію. Хоча піхота – це не був його фах, він, скоріше, якби він пішов, скажімо так, ну, по професії. Працювати з комп'ютером, там зараз є такі війська. Він, мені кажете, багато більше користі приніс. Все була розумна людина. Роман Туркевич був командиром взводу. Дядько загиблого каже, побратими говорили про військового, що він був чуйним. Михайло Туркевич розповідає, племінник відповідально ставився до тренувань в навчальному центрі. Його взвод. Кидали камінці, стріляли один в одного, як діти, скажімо так. Але це було навчання. Це було, я тебе прикриваю, я вбитий, той туди йде, той туди. Це війна, це не шутки. Треба вчитися, треба цьому. Родом військовий із Хмельницького. Чоловікові був 41 рік. У нього залишилися дружина та двоє дітей, розповідає тітка Валентина Туркевич. Каже, Роман був хорошим батьком. Трохи, відповідальний, люблячий. Нам де його не хватати. Із загиблим воїном прийшли попрощатися рідні, знайомі та однокласники. Роман навчався у 26-й школі, що в мікрорайоні Гречани, розповідає однокласник Геннадій Тимофійчук. Це було якраз кінець 90-х, це були трошки важкі такі часи. Він дуже талановитий хлопчик був в школі, і він завжди і математика, і він такий був відповідальний, завжди багато хто в нього списував. Він був і товариським, і, як то кажуть, трошки хуліганом, і трошечки, і водночас він був дуже гарно вчився. Він, знаєте, людина була різностороння, дуже гарна людина. Роман Туркевич навчався в одному із перших українських класів, розповідає однокласниця Леся Стебло. Чоловік був прекрасним сином своїх батьків та патріотом України. Загинув на Запорізькому напрямку, захищаючи рідну землю від російських окупантів. У нього є брат, і я пам'ятаю, коли в такі важкі часи, я знаю, що він разом з батьком, з братом, вони ходили на підзаробіток, заробляли гроші. Тобто він ніколи не цурався роботи, ніколи не цурався відповідальності, він ніколи не цурався свого роду. Він завжди гордився тим, що він українець. І я думаю, що це стало теж таким кроком до його рішення, коли він пішов захищати нашу країну. Поховали загиблого воїна на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.